смартфоны. У Конфи! Страшно! Тут дуже страшно! Ой, боже. Як дивитися в очі тепер? Я вже знаю, хто буде наступним. Пною. Льовкіна Катерина. Все, давай. Все, давай. Мене звати Катерина Льовкіна, мені 12 років і я з міста Хмельницький. Переді мною закрилось дві команди. Необхідно відкинути всі переживання і виступити якнайкраще. А як думаєте, зараз дідзю повернеться? Ні. Ні? А ви хотіли б, щоб дідзю повернувся зараз? Ні. 6 років я займаюся музикою. Завжди дивилася «Голос країни» і уявляла себе на цій сцені. Тут можуть оцінити мої можливості. Сьогоднішній виступ для мене надзвичайно важливий. Я пройшла довгий шлях, щоб опинитись тут, і я не збираюсь здаватися. Я хочу довести, що я можу стояти на такій великій сцені і розвернути крісло. Чогось думаю, що зараз дідзю повернеться. Я вільна, мов птаха, але хочу його небої. А яка складна пісня? Складна пісня дуже. З усіх скарбів світу мені лише його дотик треба. Ого. Палки, ну що ж це таке? Вона молодець. Разочарування. У мене немає слів. Ну чому 12? Чому 12 дітей? Ми маємо тільки обрати. Як тебе звати? Мене звати Катя, мені 12 років, я з міста Хмельницький. Боже, ну така дівчина. Ти не ображайся, будь ласка, Кать. Я не ображаюсь. Так жаль, що нема місця в Джамали, правда. Я бачила, як вона співала. І я хочу, щоб ти відчула справді її бажання тебе взяти. Я бачила ці очі. На жаль, але... Ми сподіваємося, що наступного року ти прийдеш раніше трошечки, і Джамала встигне натиснути. Я тобі кажу дуже велике дякую, що ти прийшла до нас. Я тебе запрошую на другий рік. Ходи сюди. Ходи сюди. Нам більше шансів на місця. З іншої сторони, страшно, що буде з нами. Справді. Дякую, ти так добре заспівала. Ну, просто... Все в тебе буде ще. Дякую вам. Для мене це дуже велика честь виступити на такій сцені перед вами. Дякую тобі. Господи, господи, як так можна, молодець. Дякую.
Мені як шкода, мені більше. Як ви до вас хотіли? Боже, вона, ну, ви знаєте, що добре, що дійсно вона дуже круто заспівала. Я думаю, що для неї це буде такий старт, така згадка. Ти вже тут, це перемога, розумієш? Ти мала цю сцену і співала в голосі. Дякую. Привіт, мала. Ти така розумниця. Подивися, як реагував зал. Вся країна по той бік екрану зараз тобі аплодує. А я пам'ятаю той момент, коли зранку я прокидаюсь, в мене такий маленький таке фортепіано. Я вже чекала дитину. Я сіла і написала цю пісню за 15 хвилин. Справді. Браво. У мене була така емоція, таке натхнення. Круто. Знаєте, що для мого Еміра, мого сина, ця пісня, і от скажіть, будь ласка, що там діти не чують, вони все чують. Для нього ця пісня як заспокійлива, як колоскова. І тільки я вмикаю, я вмію літати, і він одразу. Ага, от клас! Це просто диво.